ви дивитеся арт-центр. От є такі свята, як, наприклад, Різдво і Новий рік, які втягують у підготовку до себе практично кожного. Ми шукаємо ялинки, ми шукаємо рецепти якихось нових страв, ми шукаємо подарунки, ми на них очікуємо. Але для тих, хто все-таки захотів якось вирватися із цієї передноворічної метушні і, можливо, під'єднатися до дещо інших вібрацій, нагадати собі про щось головне, про що ми не завжди пам'ятаємо, для тих хмельничан концерт різдвяної музики в органному залі філармонії став дуже доброю нагодою зануритися в атмосферу свята не лише через скляні двері супермаркетів. Значну частину концерту становила музика французьких композиторів минулого та позаминулого століття. Урочистою рапсодією на різдвяну мелодію французького композитора Ежена Жегу відкрила концерт заслужена артистка України Наталія Молдаван. Бо кому, як не органу, найкраще вдасться занурити тебе в атмосферу одного із найвеличніших і містичних свят? Французькою мовою Різдво звучить як Ноель. Саме так називався один із улюблених жанрів композиторів французького органного бароко. Світлі і радісні різдвяні Ноелі вирізняються особливою барвистістю музики і колористичними ефектами. Ноель французького композитора Жана Франсуа Дандріє, здавалося справді, розніс пахощі Різдва по всій залі і ніби перемістив тебе на кілька століть назад на якусь старовинну площу, де показують справжню містерію на тему народження Ісуса Христа. Я хотіла передати таке радісне очікування цього свята. От, і не я одна, нас команда, як ви помітили, чудові талановиті молоді солісти, з якими одна радість працювати. От, і це такий був загальний порив зробити гарну програму, щоб люди відчули наближення цього свята. Коли формували програму сьогоднішнього концерту, хотілося зробити щось таке дійсно спокійне, умиротворене, щось абстрагуватися від тої всієї суети, яка поряд з нами щоденно, і зробити таку теплу, домашню, таку сакральну атмосферу. І вибирались твори такі, в основному, мажорні, позитивні, непоспішні. Дві найвідоміші музичні молитви – Баха, Гуно та Качіні – прозвучали того вечора у виконанні Ольги Абакумової. Ви знаєте, втім, навіть язик не повертається якось сказати у виконанні, тому що було таке враження, що ті дві молитви вона просто прожила. Це був неймовірний спів, дуже чистий, невагомий і правдивий. От я не знаю, як Ользі Абакумовій вдалося відповідати цим молитвам від початку і до кінця. Мені дуже подобається Аве Марія Джуліо Качіні, і от щоразу, коли її слухаю, не перестаю дивуватися, от як можна було поєднанням цих звуків сказати все і сказати за якусь одну-дві хвилини.
Ви знаєте, в мене завжди, як я виконую, в мене завжди певна картинка вимальовується. Ну, по-перше, це світле, образ світлого, чистого, образ, до якого звертаються мільйони і мільярди людей на нашій планеті. Щось таке, знаєте, сокровенне. І в цьому ж сокровенному йде надія. Надія, звернення із надією на подальше, щоб це все відбулося, збулося так, як прохає кожна людина на цій планеті, на цій землі. Тому я планую в подальшому, що в мене буде ще не одна Аве Марія, а я хочу зробити такий, знаєте, як цикл, хоч і весь концерт, щоб був, знаєте, Аве Марія. Тому що це такі твори, які слухали, слухають і будуть слухати. Якби я могла тих, хто нас зараз дивиться, взяти за руку і повести за собою, я б повела їх у виставкову залу Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Щороку наприкінці грудня там відбувається виставка дитячих робіт. Цього року вона називається дуже гарно – «Сад ангельських пісень». Ви знаєте, хоча ми вже звикли якось до тієї фрази, і вона стала такою заяложеною, що всі ми різні і по-різному сприймаємо світ, але коли я подивилася на це розмаїття ангелів у виставковій залі, де їх було дуже багато, і всі вони були настільки різні, то я от ніби вперше знову почала дивуватися з того приводу, наскільки ми справді не однаково, і як настільки дійсно ми по-різному от дивимося на цей світ. Я попросила мистецтвознавицю Людмилу Рожко-Павленко влаштувати для нас отим садом ангельських пісень невеличку екскурсію. Вже кілька років наша Хмельницька зала Хмельницької дитячої школи виробництва декоративно-прикладного мистецтва розсвічується всіма барвами і кольорами напередодні Різдва і Нового року, оскільки тут завжди відбувається виставка дитячих робіт шкіл естетичного виховання нашого міста. І, власне, в один з тих днів буває нагородження переможців цього конкурсу. Зазвичай конкурс проходить в трьох номінаціях. Це новорічна маска, це ветенанка новорічної тематики, різдвяної тематики. І цього року ми зробили трошечки інакше. Це у нас під девізом вся виставка і весь конкурс йде «Сад ангельських пісень». І третя номінація була
ангели, ангелики, великі, маленькі, веселі, кмітливі, зажурені, ті, що працюють, допомагають, будь-які, на будь-який смак, зроблені ручками наших учнів від 6 до 16 років. І з різного матеріалу в різних техніках. Це і є традиційна лялька-мотанка, це є і витинанка, і паперопластика, і навіть є ангели, які зроблені з сіна, з соломи. Ну і ангели, що стоять, ангели, що летять, ангели, що висять, ангели, що рухаються. Тобто будь-які на будь-який смак. Радість була неймовірна. І ви знаєте, і їх виставляти було цікаво. І цікаво було кожного там платтячко, там крильце підправити, там ручку, бо вони і з ручками, і з крильцями. І ангели дівчатка, і ангели хлопчики, і ангели старші, і зовсім манюні. І навіть були такі, що були ще в колисочці, а він вже ангелик. Настільки розмаїта фантазія, що просто, ну, душа радіє, оскільки розуміє, що це дітки ж, вони ж виростуть, вони ж стануть людьми. І в них, якщо є уява і є фантазія, то світ буде продовжувати розвиватися. Якщо говорити, як воно зроблено, основа паперова, далі голівочка, звичайний поролончик, обтягується чимось на кшталт якоїсь там панчішки, і далі вшиваються очка, одягається волосечка. Ну, дівчатка, вони всі бавляться з ляльками, вони знають, як лялька виглядає. Або, ось подивіться, паперове, все паперове, картонне, це папір, да? Або такий самий ангелик. Ну, але ж ми бачимо, що це ангелик, зовсім юна дитина, хлопчичок. А це також папір, Тут трошечки намотані ниточки. А якщо ми звернемо увагу ось туди, то ми побачимо надзвичайно красиву витинанку. Причому витинанка, вона двостороння. Ми можемо, тому вона у нас висить в просторі. Звичайно собі лялька-мотанка, зроблена за всіма правилами, як оберіг, як, так би мовити, символ, але з доданими крильцями вона буде ще і не просто оберегом, але буде сприяти в чомусь. Ось авторські вже ляльки. І тут у нас ангели виступають зовсім іншої ролі. Вони піклуються про те, що ви закохані, зустрічалися, і ось тут у нас є і лук, є і стріли, і навіть є серденько, і вони в парі. Якщо говорити ось про цю лялечку, це також традиційна лялька-мотанка. Ну, вона навіть швидше веснянка, тому що вона така яскрава, колоритна. Або ось ці. Це все традиційні мотанки. Цей ангелик якраз тут ближче до Різдва, тому що в нього в руках, у нього різдвяна зірочка. А цей ангелик, трошечки він сумує, але він такий повітряний, він тримає голуба на ручці. І ви бачите, тут є кілька технік. Тут є і робота з пап'є-маше. Масочку зробили з малесеньких клаптиків паперу, які потім далі затонували, розфарбували. Далі крильця – це прекрасні, дуже тонесенькі витинанки. Гран-прі цього року виборола наша школа, оскільки ціла група діток 3 класу, вони зробили ангела, який малює місто. Дуже цікаво, що ця композиція зроблена руками дітей, вона є оглядовою, круглою. І кожного разу, як ми будемо рухатись навколо цієї композиції, ми побачимо щось нове для себе, а щось і пізнаване. Тому що будиночки, які там внизу стоять, дерева, які запорошені снігом, які, на яких там розвішені прекрасні витинанки, сніжинки, це все робилося руками дітей. Говорити ось про це чудо, я вважаю, що це взагалі чудо. Згадаємо і Кузю, і Барабашку, і кого завгодно, яке воно кумедне.
І я вам хочу сказати, що всі, хто ходять по цій експозиції, вони всі біля нього зупиняються. Ну це щось якась бджілка, да? Якийсь такий, якась така комашка і в той же час комашка ангел. Тут ми можемо побачити основа, конус паперовий або картонний, на який потім намотуються ниточки. І ось ми бачимо, що не просто ангел, а напевно дитинка, якою він опікується. Вона ще тільки народилася, а в нього вже є ангел. А зверніть увагу, а ось тут, ну це ж альков, в якому сидять оці маленькі ангелочки. І от зараз годинник тікає, відбиваючи в нашому житті найкращі моменти. Ну, а це, оце, це взагалі. Рано він прокинувся, вмився. І ще в сорочечці стоїть, подивіться, на тій сорочечці якісь божі коровки, жучки такі. І оце він готується до свята. Вишита українська сорочка, да? Тут крильця. Він оце зараз збереться і полетить до когось з нас, нас віншувати, нам допомагати. А тут, тут взагалі розмаїття нашої української ментальності, тому що тут у нас є ложка. У нас є виделки. Наша ложка – це голівка, а виделки – це крила. Або звичайної дерюшки. Ну, ну ніяка, правда? Ну, звичайно, мішковина. Але ж подивіться, який же ж він гарний. І так ручки склав. Він ще й музикант, у нього ще ж віра в руках. Бо він буде грати, він грає. Тут він трошечки такий абстрактний, абстрагований, да? Але у нас також є уява, не тільки що дітей, ми також уявляємо, що це. Ну, можна говорити про все на світі, про кожного учня, який це все зробив, і про кожний твір, який тут є. Це надзвичайно чудова виставка. Мені здається, що містяни повинні прийти сюди, бо виставка працюватиме десь до середини січня. Ну, 10-го ми будемо ще тут проводити майстер-клас, тому що 3-го і 4-го січня і 10-го січня у нас проходитимуть майстер-класи. Зазвичай будь-хто може сюди прийти, тут будуть стояти столи, от в цих інтер'єрах дітки будуть працювати, будуть робити листівочку, будуть робити ветинанку. Ну і мені здається, що це надзвичайно красиво, тому що з батьки можуть прийти, бабусі з дідусями. Ми завжди робимо, ставимо тут столи, на чому сидіти, вони можуть чекати, вони дивитися, як це робиться. А потім вони забирають з собою, дарують своїм рідним це все. Напередодні свят, як завжди, жваво торгували із сувенірами і новорічними прикрасами. Цього добра тепер дійсно вистачає. Але ви знаєте, що я хочу сказати? От так дивишся здалеку, і воно ніби все так блищить і доволі симпатично виглядає. А береш його до рук і бачиш, от наскільки воно все конвейерне і бездушне. І от на противагу цьому всьому, от хочеться оточити себе чимось таким на зразок от тих ангелів. От що ти зробив сам? Що вклав і тепло своїх рук, і свою фантазію? І у цих речей є особлива енергетика. А що не менш головне, дуже добре, що вони дозволяють нам відчути себе творцями. Я бажаю усім вам веселих свят. До зустрічі наступного тижня. До побачення.